На годинниках 7 на Інтері перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Минулої доби ворог тричі порушував режим тиші на Донбасі. З автоматичних гранатометів окупанти вели вогонь по оборонцях Водяного. Проти захисників Троїцького застосували протитанкові гранатомети, а неподалік Кримського атакували з мінометів. Втрат серед українських військових немає. На західних околицях Донецька напередодні побував мій колега Руслан Смещук. Він розповів більше. Побиті хати, окопи та терикони захоплені ворогом. Сюди дуже рідко приїздять кореспонденти. Ну, Мар'їнка впритул наближена до лінії фронту. І ось такі купи битого шифру тут можна побачити майже біля кожної хати. Адже по цих вулицях постійно влучають снаряди та міни бойовиків. Місцеві жителі, навіть коли ремонтують дахи після чергового обстрілу, не використовують капітальні матеріали, обходячись пластиковою плівкою, бо так дешевше. Попри те, що лінія фронту під боком, тут і досі живуть люди. Просто нема куди тікати від війни. Я ось у кухні живу. А. У кухні тут. Плохо з топливом, звісно. Топлива. Раніше возили нам тут дрова, там ще кое-що. Хлопці давали дрова, тепер їх, бачу, мало раз привозили так. Більшість сусідів Лідії Кондратівни давно виїхали. Вижити їй допомагають українські військові. Нікуди не можу їхати. Ну, електричество буває, що як стріляють другий раз, нема електричества. Ага. Не так, що там нема. Справляють хлопці. Оце наш пареньок, оце його, він по електричеству хорошо, так він швидко на нашу. Армійці кажуть, на цьому плацдармі в бойовиків зараз зимове загострення. Прилітали іменно по жилим зонам, по огородам, а нам не попадали, були перельоти, либо недольоти. Ворог застосовує всі наявні калібри. Противник применяє тяжелу артилерію, на дальні пости лупить конкретно. У нас поки що тихо, ну, ми готові к нападению, якщо треба буде. Отпор дадим в будь-якому випадку. Нещодавно тут спробувала прорватися група противника. Наші бійці зупинили їх вогнем з великокаліберних кулеметів. З-під Донецька Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробій. Новини телеканалу «Інтер». До українських моряків не пускають адвокатів. Як повідомив їхній захисник Микола Полозов, він досі не отримав допуску до в'язнів, яких утримують у СІЗО Лефортово. За його даними, на полонених чинять психологічний тиск і намагаються їх дезорієнтувати. Не пускають добранців і омбудсмена. Людмила Денісова вже звернулася до ФСБ і російського уповноваженого з прав людини Тетяни Москалькової, щоб відвідати ув'язнених військових. Частина полонених в Росії моряків – це випускники та курсанти Вітчизняного інституту ВМС. Після анексії Криму цей виш переїхав із Севастополя до Одеси. Деяких моряків викладачі пам'ятають досі, адже хлопці стали героями ще зі студентських лав. Чим прославилися і чому стали зразком відданості Україні, розкаже Андрій Анастасов. Одеська морська академія «Інститут військово-морських сил». Саме сюди, з окупованого Криму, переїхали нахимівці. Серед них і Богдан Небелиця. Нині захоплений у полон командир бронекатеру «Нікополь». Ось навесні 14-го року він посміхається у Севастополі. Відразу після того, як з іншими товаришами відмовився присягнути Росії та заспівав гімн України. Ми покажемо, що ми браття. Творчий, вдумливий, працелюбний – так говорять про свого випускника Богдана викладачі. Ще один полонений – їхній курсант Владислав Костишин. Також переїхав до Одеси з Криму. На бронекатері стажувався один з найкращих на своєму курсі. Я більш ніж впевнений, що ці хлопці морально стійкі, сильні і віддані народу, щоб пройти через ці випробування. У мене в цьому особисто сумнівів немає. З особистого спілкування і знання цих військовослужбовців. Крім них, у російському полоні випускник інституту Андрій Драч та курсант Богдан Головаш. Та ще 20 українських моряків. Викладачі обурені поведінкою росіян, кажуть, подумки всі зараз із хлопцями. Те, що вони офіцери з великої букви, в цьому не сумнівається ніхто. Ну, а фізичні навантаження їм треба перебороти. Викладачі впевнені, у складній ситуації біля Керченської протоки командири обох бронекатерів діяли мужньо та адекватно. І хоча могли відірватися від погоні, не залишили побратимів.
вони з легкістю могли розвернутися, застосувати свою швидкість, маневр. Але хлопці не залишили буксир, який не має швидкості, не має таких можливостей. Курсанти кажуть, те, що зараз відбувається з полоненими, для них стане ще одним моральним поштовхом бути стійкішими. Так само, як це було, коли хлопці заспівали український гімн на Кримському плацу. Наші курсанти будуть бачити, що наші моряки, які зараз там, вони не здаються. І ми зараз тут не маємо здаватися. Наразі курсанти інституту мають намір усіляко підтримувати родини полонених і сподіваються на найшвидшу зустріч з моряками. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. НАТО збільшує військову присутність у Чорному морі і уважно стежить за діями Росії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг напередодні на прес-конференції в Брюсселі. Генсек підкреслив, немає жодних виправдань тому, що Росія застосувала силу проти українських військових. Він закликав Москву до стриманості і наголосив, НАТО говоритиме з Кремлем лише за умови дотримання міжнародних зобов'язань. Він зауважив, що країни Альянсу усіляко підтримують Україну. Від часу окупації Криму ми надаємо підтримку в різних формах. Допомагаємо в модернізації збройних сил, системи командування, протидії кіберзагрозам. Кілька союзників на двосторонній основі також допомагають з обладнанням та проведенням навчань. НАТО збільшило свою присутність у Чорноморському регіоні. Торік кораблі НАТО пробули в Чорному морі 120 днів замість 80. Ми маємо місію повітряної поліції в регіоні. А також у нас є мультинаціональна бригада в Румунії. І напередодні в Україні почалися збори резервістів та військовозобов'язаних. На Харківщині на навчання вирушили 150 осіб. На збори поїхали і резервісти з Закарпаття. І хоч в області немає, в переліку регіонів, де запроваджено воєнний стан, військкомати перейшли на особливий режим. З яким настроєм їдуть військові та що на них чекає, знають наші кореспонденти. Працівник пошти Гліб Ніжегородов прийшов до Харківського обласного військомату вже з рюкзаком. Аптечка, понятне діло, бушлат запасний, полотенце, зубна щітка, носки теплі, термобільйо, сигарети, салфетка влажна. Каже, спальник, рюкзак та аптечку йому ще 14-го року подарували волонтери. З ними старший стрілець був у Донецькому аеропорту. Взяв усе це із собою і тепер. Я ще з оперативного резерву першого, тому мені, в принципі, і повістка не потрібна була. Тобто, обострення ситуації відбувало, відповідно, потрібно йти. Це моя країна, моя земля, її потрібно захищати. Сергій Козуля свою сумку і не розкладав. Лише кілька місяців пробув удома після 5 років на службі. Повістку отримав позавчора. Зібрався за 2 години. Те саме потрібно не забути. Ну, знаете, наверное, все-таки хорошее настроение, потому что, чтобы ни случилось, всегда нужно оставаться человеком и всегда нужно здраво мыслить. З Харкова до десантно-штурмових військ поїхали 40 резервістів. У військкоматі кажуть, охочих достатньо. Колишні атовці самі телефонують і приходять. Десантники, десантно-штурмові, штурмові війська, танкісти, піхотинці, в основному для сухопутних військ Збройних сил України. Це всі хлопці, які мають бойовий досвід, які перебували в Збройних силах України з 2014 року, приймали участь у бойових діях. Загалом з Харківщини вирушать 400 резервістів. Якщо ситуація стабілізується, за 2 тижні вони повернуться додому. Із Закарпаття на навчання вже поїхали 2 команди резервістів. Серед них Станіслав Шух брав участь у бойових діях у 2015-му. Каже, з військкомату зателефонували кілька днів тому. У рюкзак спакував усе необхідне. Білизна запасна, карімат, всередині спальник, одяг сухий, ножики, вилки, розетки. Чого я тут? Треба показати нашим сусідам за Порєбріком, що є люди, які готові відстояти цю країну. Резервісти відточуватимуть військові навички та здобуватимуть нові знання близько 20 днів. Чутки про те, що призиватимуть усіх чоловіків, військові спростовують. А тих, хто входить до складу оперативного резерву, просять не чекати виклику, а самим з'являтися до військкоматів. Ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів. Наразі не йде питання, що це відправляти на війну, але продемонструвати готовність стати на захист батьківщини. Загалом із Закарпаття на навчання вирушать 200 жителів області. Богдан Вербицький, Світлана Шекера, Мар'яна Мартин. Новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Більше розкажемо о 8-й. Побачимося.